Сидітиме чи ні? Виявляється, 22 роки ув'язнення для Надії Савченко – далеко не кінець історії. Адже у високих дипломатичних кріслах уже заговорили про обмін полонянки на російських військових. Та зробити це буде не так просто, переконані фахівці у галузі політології і права. Російські прокурори можуть подати апеляцію. Тоді справа Надії Савченко затягнеться на ще триваліший період. Звістку про своє засудження Надія Савченко сприйняла мужньо, як і належить справжній героїні. Це і не дивно, бо до такого розвитку подій українська сторона була готовою давно, запевняють адвокати. Питання зараз стоїть у іншому – яким саме шляхом льотчицю буде повернуто на Україну? Варіант найоптимальніший, найкращий, коли її помилує Путін. Це є найпростіший, найреальніший, так? І найдієвіший. Якщо він не буде застосований, то теоретично де юре її міг би помилувати Порошенко, але лише в тому випадку, якщо український суд визнає рішення російського суду і легітимізує. В даному випадку стоїть проблема, Україна визнавати цього не буде і не готова, і вона взагалі не визнає цей суд як за справедливий, тому виходить такий казус. Не виключають юристи і те, що російська сторона може подати апеляцію, вимагаючи для української бранки покарання у 23 роки позбавлення волі, як це й передбачалося раніше. Тоді процес повернення Надії затягнеться на ще довший термін. Коли ми говоримо про вирок і про засудженість особи, слід говорити про вирок, який набрав законної сили. А він є таким, якщо ніхто не подасть апеляції. Захист і Савченко говорять, що вони не будуть подавати апеляції, щоб не відтерміновувати. Але ніхто не забороняє це зробити, наприклад, прокурору. І тому я прогнозував, що прокурор, який просив 23 роки, суд дав 22 роки, прокурор однозначно подасть апеляцію, буде просити 23 роки. Експерти переконані, у політичній площині справу Савченко Україна програла давно. Боротися за Надію ефективними дипломатичними методами варто було ще до оголошення вироку. Україна зайняла фактично позицію торгу. Тобто ми готові там обміняти її. Ну, обміняти – це є, знаєте, це є торг. Україна не стала політично, саме політично, на захист свого громадянина. І більше того, свого героя, тому що Надія Савченко є герой України. Захисники української льотчиці подавати апеляцію справді не збираються. Про це НТА новинам у телефонному коментарі повідомила сестра Надії Віра Савченко. Не буде, тому що немає суду, немає на що подавати апеляцію. Це не суд буде. Окрім того, із власних джерел нам стало відомо, що після оголошення вироку з мамою Надії Савченко Марією зв'язалися представники адміністрації президента України та запропонували зустріч із главою держави. Та інформації про те, чи вона таки відбулася, наразі немає. Олег Галій, Іван Мазуренко, Віктор Сембратович, НТА Новини.